вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». 4 грудня у Верховній Раді ухвалили законопроект про отримання статусу учасника бойових дій добровольцям війни на Донбасі. За відповідний законопроект проголосували 329 депутатів. Скільки добровольців на Тернопільщині та через яку процедуру зможуть отримати офіційний статус, поговоримо сьогодні у нашій програмі. Поруч зі мною Ружана Волянська, керівниця громадської організації об'єднання учасників АТО Галичини. Кажемо доброго вечора. Добрий вечір. Та Микола Козюк, представник Міністерства у справах ветеранів у Тернопільській області. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну, власне, давайте спочатку ми подивимося невеличкий коментар добровольця із Львівщини, який намагався оформити статус учасника бойових дій до прийняття цього закону. Зенон Дашак із Львова на Донбас пішов у 2014-му. Служив із серпня по грудень у добровольчому батальйоні «Луганськ-1» та «Вайдарі». В першому своєму батальйоні «Луганськ-1» я зміг оформитись офіційно. Тоді добровольців оформляли як працівників МВС, щоб якось легалізувати їхнє перебування і знаходження зі зброєю на території Донбасу. Але так як пільги не були взагалі в мене в преференціях, я не дбав про документацію і згадав тільки про своє право на статус учасника бойових дій через 2 роки. Зенон показує документи, які, за його словами, підтверджують, що він брав участь в АТО, і каже, що цього не досить, щоб здобути статус учасника бойових дій. МВС заперечувала мою участь в бойових діях на Донбасі через відсутність наказу антитерористичного центру при СБУ. Досить довго мені не хотіло давати ніяких документів, мені прийшлося робити запити через народних депутатів, через адвокатів. І врешті я зібрав потрібні документи, крім цього наказу з СБУ, подав свої документи на комісію МВС. І досі вони знаходяться там, тобто згідно законодавства комісія МВС повинна прийняти рішення про надання статусу учасника бойових дій впродовж місяця. Пройшло вже 3,5 роки. Ну, ж, власне, ми побачили про те, що можна було отримати добровольцеві статус учасника бойових дій, якщо їхній підрозділ так був в складі силових структур. Скажіть, скільки за цей час до цього закону добровольців з Тернопільщини отримали статус учасника бойових дій, і які добровольчі підрозділи не ввійшли до жодного спецпідрозділу силових структур. Таким чином, саме для них цей закон, про який ми сьогодні будемо говорити, є дуже важливим і на часі. Ну, взагалі, варто ще зауважити, що не лише в силових структурах, а законопроект ще передбачає і в складі ЗСУ, тобто хто мав які батальйони, ввійшли в склад, або відповідно йшла комунікація і співпраця, і також силових структур. І звичайно, що по кількості взагалі реєстру як такого добровольців, котрі отримали статус учасника бойових дій на обласному рівні, офіційно цей статус не вівся, цей реєстр, його не існувало ні на рівні держави, так? Умовно вівся в адміністрації, тобто кожна адміністрація, яка погодила було процедуру надання статусу учасника бойових дій добровольцям обласного значення, відповідно вівся певний реєстр. Микола, можливо, ви володієте, скільки чоловік? То ми говоримо про те, що раніше добровольці могли бути визнані лише на обласному рівні, лише адміністрацією. Так, звичайно, так? Це сформовано було спеціально розпорядженням голови обласної адміністрації, сформована спеціальна комісія про надання статусу учасника бойових дій добровольцям. І, відповідно, в склад комісії війшли представники, як управлінь, котрі дотичні, про надання там пільг, тощо. І також громадські організації, котрі виявили бажання прийняти в цьому участь. Тобто ми зараз говоримо про тих добровольців, які, чиї добровольчі батальйони були у співпраці з Збройними силами чи силовими структурами, так? Так. Ті, хто не був, які є такі добровольчі батальйони, які не мали такої співпраці? Я можу додати на рахунок цього. Почну від створення комісії взагалі по Україні. Тернопільщина – це одна з перших областей, де була створена комісія про призначення статусу захисника України добровольця, учасника бойових дій. Я перепрошую, це, власне, місцева ініціатива, так? Тобто, загально це місцева ініціатива, так. Але потім вона десь поширилась більше на території Західної України, тому що у Львові комісія досить непогано працює, в Івано-Франківську вона працює, в Чернівцях вона працює, в Києві вона досить слабенько працює. Якщо порівнювати Тернопільщину з Київською областю, то в нас на сьогоднішній день встановлено статус уже нашою комісією 124 особам. Один з них встановлено статус посмертно, а в Києві встановлено тільки до 30. Київської державної адміністрації тільки до 30, бо вони ніяк не можуть розібратись
як правильно сформулювати положення для того, щоб можна було все легально, легітимно отримати документи і встановити статус. Батальйони, які не мали співпраці з Збройними силами та не мали співпраці з Міністерством внутрішніх справ, це тільки добровольчий український корпус, частина його, та батальйон ОУН. Всі решту вже мали співпрацю, вони потім переходили під різні відомства Збройних сил України та різні міністерства, і вони, в принципі, отримали статуси. Тому, якщо говорити про статус учасника бойових дій і закон 2045-1, який зараз надасть можливість їм отримати, то це, я думаю, порядка 3000 людей всього на території України, тому що, в принципі, навіть військовослужбовці, які захищали Україну і були в складі Українського добровольчого корпусу та батальйонів ОУН, і мали тяжкі поранення, які заслуговували на встановлення ступеню інвалідності, вони їх отримали, відповідно, посвідчення та всі інші пільги, які передбачалися цим статусом. А також всі загиблі, майже всі, там відсотків 99, напевно, за винятком декількох випадків, вони всі отримали статуси сімей загиблих, членів сімей загиблих, відповідно, передбачені законом виплати і всі встановлені законом пільги. Все-таки, якщо ми говоримо про визнання так на обласному рівні і зараз про державний рівень, тобто що змінюється в плані пільг і можливо, там інших преференцій для цих людей? Варто ще зауважити, ви вірно були задали запитання, що ви сконцентрувалися виключно на тих, що от батальйони, ті, що з правоохоронними структурами або в ЗСУ. Але взагалі, ми їх члени комісії навіть, то ми не зважали, в яких саме батальйонах, добровольчих батальйонах був той чи інший доброволець, а виносились виключно на всі абсолютно добровольці, котрі бажали, бо це власне бажання, так, це добровільно подавали документи, відповідно, там перелік певних документів, які мав доброволець надати комісії. І, відповідно, з різних підрозділів, навіть ті, які війшли чи не війшли, там, Збройні сили чи правоохоронні структури, всім надавався статус УБД, якщо людина проходила відповідне перевірку нашої комісії. Тобто перед тим документи ретельно обґрунтовано вивчалися, були запити на комбатів, на керівництво того батальйону. Відповідно, якщо воно підтвердження отримували, плюс мали надатися документи з мокрими печатками, безпосередньо участь, що даний бієць проходив в зоні проведення АТО, з якого по який період, пізніше йшла гарантійний лист, подання від громадської організації, котра подає, відповідно, відповідальність несла і громадська організація за цього бійця. Якщо всі, відповідно, документи проходили ретельну перевірку і вони підтверджувались, статус учасника бойових дій добровольця обласного рівня були надані. Щодо пільг. Насправді, пільг великої істотної різниці, як такої на регіональному обласному рівні, не буде помітно, не буде видно. Але якщо говорити в рамках держави, тобто простою мовою говоримо, якщо, наприклад, доброволець, так, отримав на Тернопільщині наше регіональне УБД, так, учасник бойових дій добровольця, посвідчення, він одразу автоматично, ми одразу, голови громадських організацій, волонтерських організацій тощо, ми подавали одразу, якщо, наприклад, йшла якась ініціатива робочої групи, чи по землі, чи по пільгах, чи по якихось компенсаціях, тощо, при міській раді районних, обласних, ми одразу в своїх зверненнях, в своїх документах, в своїх вимогах обов'язково вказували не лише ветерана ЗСУ тощо, або учасника бойових дій, а ми вказували обов'язково у всіх документах, через кому добровольці, для того, щоб їх не обійти увагою, і вони, відповідно, користувалися всіма пільгами, всіма цими можливостями. Але це стосувалося безкоштовного переїзду тощо, регіонального нашої області, яка надала це посвідчення. Тож, власне, програми турботи, ветерани, які місцеві? Так, виключно регіонально, бо воно іншої кольору це було посвідчення, ми розуміємо, що це регіональне. Але зараз, звичайно, цей законопроект, ми розуміємо, що там буде ще внесено багато змін, поправок, тощо, про це вже всі говорять і фракції Верховної Ради, і вони дійсно потребують, зараз ми на цьому з вами ще сконцентруємося, нюанси, так, то зараз учасник, зараз доброволець, згідно цього законопроекту, він отримає вже учасника бойових дій на рівних правах з іншими на всій території України. Йому не потрібно буде робити прив'язку лише до своєї області. Це дуже важливо. Це питання внутрішніх пересування, перевезення. Це пільги, наприклад, він приписаний в Тернополі, йому надав
передали, наприклад, ОБД Тернопільської області, але він зараз проживає у Києві. Він вже там має право отримати ці пільги. І це багато лікування в санаторіях. Так, звичайно, звичайно. Тобто більше ніж 50 є різноманітних пільг в законі України. Давайте ми подивимося про цей закон невеличкий сюжет і далі будемо обговорювати, як, в принципі, він вплине на тих, хто вже є учасниками бойових дій серед добровольців на нашому обласному рівні. Богдан Тицький з Миколаївської області. Нині живе і працює у Києві. Брав участь у Революції Гідності. Потім пішов на фронт добровольцем. Я чудово розумів, що якщо почався Крим, є заворушення в інших регіонах, повністю інспіровані Росією, це очевидно, то моя область також може бути окупованою. А там проживають в мене батьки, проживають в мене рідні, однокласники і так далі. Я банально не хотів, щоб це все сталося. Воював у складі добровольчого батальйону ОУН. Розповідає, на початку війни батальйон дислокувався в Пісках, неподалік Донецька. Зараз Богдан працює журналістом. Власного житла немає, винаймає квартиру. Треба дивитися на соціальну політику в цій країні, яка теж не є простою, і мені приходять там платіжки по тарифах і тому подібне, які, ну, об'єктивно, ну, важко сплачувати, дуже важко сплачувати. І якщо вже, я ж кажу, що мало не кожен другий прокурор має собі статус з усіма привілеями і тому подібне, то я вважаю, що, ну, напевно, я теж маю право на цей статус. Сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроєкт про надання статусу учасника бойових дій добровольцям. За словами міністерки у справах ветеранів Оксани Коляди, такий статус здобуде більше як 3 тисячі бійців. Це стосується тільки тих добровольців, які брали безпосередню участь в бойових діях під час проведення антитерористичної операції і були в складі тих добровольчих батальйонів, які в подальшому не увійшли до складу Збройних сил України або іншого силового відомства. Здобути статус учасника бойових дій добровольці зможуть, коли нададуть відповідні документи або коли їхню участь у бойових діях підтвердять армійці, пояснює експертка Служби соціального захисту Анастасія Римар. Це, в першу чергу, три свідчення від бійців, що мають статус УБД або інваліда війни. Тобто ті бійці, які перебували з офіційних формувань поряд з цим добровольцем, бачили участь його безпосередньо в бойових діях. Які пільги мають учасники бойових дій, розповідає голова парламентського комітету у справах ветеранів. Це наділення землею, це позачергове отримання житла, хоча воно так звучить, позачергове отримання. Насправді воно чергове отримання, і в кожній місцевій державній адміністрації є якісь черги. Це безоплатний пожиттєвий транспортний проїзд, отримання 75% знижки на комунальні послуги від соціальної норми. Закон не стосується волонтерів та працівників підприємств, установ і організацій, яких залучали до роботи в зоні АТО. Зараз, щоб здобути статус УБД, треба пробути в зоні бойових дій не менш ніж 30 днів. Документи, які це підтверджують, на розгляд спеціальної комісії подає командир військової частини або підрозділу. Також це мають засвідчити не менш як 3 військовослужбовці, які вже мають статус учасника бойових дій. Пане Микола, власне, про те, що між першим і другим читанням було багато зауважень до кількох моментів. Так, це про те, що хто має затверджувати, хто має бути свідком того, що доброволець таки був в зоні АТО. Власне, про АТО і ОСС, так ми розуміємо, про реінтеграцію закон, так, коли в нас змінилося ОСС і АТО. Ці моменти, чи вони між першим і другим читанням змінилися, і що ми маємо зараз в кінцевому варіанті? Ну, взагалі, проект закону цього 2045-1, він був написаний ще, якщо я не помиляюсь, у 2016 році, і зараз він винесений на обговорення. І, ну, на щастя, нарешті він попав у парламент, і парламентарі проголосували. Між першим і другим читанням я безпосередньо брав участь ще з нашим тернопільським волонтером-добровольцем Дмитром Гайдуцьким в обговоренні цього проекту закону, і ми наполягали на тому, щоб вони додали до однієї статті, де вказано, що люди, які брали, мають право отримати цей статус, люди, які брали участь в антитерористичній операції, ми наполягали на тому, щоб через кому ще додали до цього учасники операції об'єднаних сил. Тому що, так як я вже казав раніше, проект закону був написаний ще, коли була антитерористична операція офіційно заявлена, і операції об'єднаних сил не було. Але далі люди беруть участь, далі наші бійці і бійчині, вони проводять свій час, захищають нашу країну на передовій, тому ми вважаємо, що це дуже правильно буде, якщо операцію об'єднаних сил так само додадуть і включать
дію цього закону. Процедура отримання документів, подачі отримання документів, в принципі, документи будуть майже ті всі ж самі, згідно якого ми надаємо статус учасника бойових дій на обласному рівні, тому що ну, ідея була, в принципі, ідентичною. І якщо я не помиляюсь, волонтери, юристи громадської організації «Добровольці НГО» чи «ГО Добровольці», вони написали положення для областей з Івано-Франківська, і так само вони були ініціатором написання цього проєкту закону. Тому, тобто цих 124 добровольці, яких вже визнали в Тернополі в нашій області на обласному рівні, вони не є автоматично вже учасниками бойових дій на всеукраїнському рівні. Зараз ці всі документи їм потрібно заново подавати і за цією процедурою, так що троє свідків має підтвердити, документи зібрати і таке інше. Знову, куди їх подавати, куди йти на рівні області, це вирішується. Чи вже треба ці документи? Ну, наскільки я розумію, до 1 січня повинна бути розроблена дорожня карта, як взагалі будуть прийматися ці документи, куди вони будуть передаватись. Скоріше за все, що буде створена міжвідомча комісія на рівні Міністерства у справах ветеранів. І як варіант, якщо буде сформовані структури від Міністерства у справах ветеранів на обласному рівні, то вони будуть передаватись ну, комусь, хто буде керувати цими структурами в області. Можливо, вони будуть автоматично пакетами відправлятись замовними листами, скоріш за все, в Київ, в Міністерство, і там буде міжвідомча комісія розглядати. Різниця дуже велика між в плані подачі документів на обласному рівні і в плані подачі документів в Києві, тому що це будуть три свідки, але ці три свідки, згідно закону вже прийнятого, це мають бути люди, які будуть мати статус учасника бойових дій, і один з них обов'язково мусить бути командиром підрозділу, який співпрацював. Щодо цього пункту були суперечки, то все-таки в другому читанні прийняли, що це був командир. Так, вони прийняли в такому варіанті, в такому форматі, як був поданий раніше, і це буде командир. В принципі, проблеми великої, на мій погляд, не існує, тому що в так само в українській добровольчій армії, в добровольчому українському корпусі, в інших всіх силових структурах, навіть Незбройних сил України, ведуться журнали обліку бойової підготовки, ведеться облік перебування в зоні проведення антитерористичної операції чи операції об'єднаних сил. І тому ці часові показники, які згідно цього закону, це потрібно перебувати на першій лінії 30 днів разом або сукупно, до речі. І якщо командири цих підрозділів там, Української добровольчої армії чи того самого батальйону ОУН, вони будуть своїм підписом завіряти і затверджувати довідку про безпосередню участь учасника в антитерористичній операції, передавати на військову частину, яка була брала участь в бойових діях в той період там само. І навіть командир підрозділу найменшого, так, з офіцерського складу, це може бути командир взводу, який має право юридично завіряти нотаріально ці документи, і він може подавати, якщо інші двоє чоловік з двоє бійців статусом учасників бойових дій державного рівня, вони напишуть, підтверджуючи пояснення, що дійсно ця людина брала участь. Тому я насправді не бачу в цьому ніяких проблем. Крім того, що не вказано от саме на оце, один з трьох повинен бути командиром, це може бути як командир взводу чи командир відділення, це може бути і командувач сектору, насправді, і командир військової частини. Тому я не вважаю, що можуть виникнути великі проблеми в отриманні цих документів. Але це потрібен час. Крім того, відомча комісія, міжвідомча, вона буде перевіряти ці всі документи через Службу безпеки України, через Службу зовнішньої розвідки, однозначно, через антитерористичний центр. Тому я рекомендую всім, хто буде подавати документи, робити їх легальними, робити законними, ліпше трошки довше почекати і отримати довідку, і пізніше отримати посвідчення, ніж от якимись махінаціями, напевно, нечесними, зробити якнайшвидше, і в результаті ну, це буде просто підробка документів, і ніякого посвідчення не буде. Якщо ми говоримо про 124, які вже визнані в межах Тернопільської області, ця цифра на всеукраїнському рівні мала би бути більша, враховуючи те, що ще додаються, ну, хоча, в принципі, як ви кажете, що вони звертали увагу, в якому підрозділі були ці бійці, тобто, чи вона, навпаки, ну, мала би збігатися, так, чи, можливо, ще не всі добровольці подали документи на статус в області, тому що, ну, в принципі, переваги преференції невеликі, а вже на всеукраїнському рівні буде більше, скажімо так, пільг і переваг. Ну, взагалі, більше чи менше, ми взагалі зараз цифри навіть приблизні, тільки можемо озвучити. Про що тобто ніхто не веде зовсім? Ні, не було реєстру, ніхто не вів на всеукраїнському рівні, скільки тих добровольців було, скільки є. Тобто зараз навіть цифри, які озвучував пан міністр, це є приблизні дані, про що ми говорили, тому що це очевидно, що ці цифри, які вона озвучила, це з тих батальйонів, яких вони витребували офіційно, скільки у вас на реєстрі там по вашому штабу пройшло, будь ласка, дайте цифри. І ми розуміємо, що
є ще питання того, що не всі добровольці, на превеликий жаль, перше зможуть скористатися цією, також є така загроза. А друге, тому що не є добровольці, котрі мали якісь певні конфлікти з своїм командуванням, тобі без цього нікуди. Це у всіх підрозділах, чи силових, чи ЗСУ є такі нюанси. Тобто добровольці взагалі це такі вільні люди і дуже такі і інколи радикально налаштовані, не всі захочуть скористатися і виготовити собі або подати документи на вироблення учасника бойових дій посвідчення. Але цифра, звичайно, ми розуміємо, що цифра може бути або більша, або менша, але головне нам зараз з вами провести таку правильну інформаційну політику і настільки, щоб все-таки добровольці наші зрозуміли, тому що ми спілкуємося, і Микола, і я, ми спілкуємося з добровольцями досить активно, так? І щоб вони таки подали свої документи, тому що цей статус учасника бойових дій добровольців, вони його заслужили. І це потрібно. Тому що це і пільги, це і для дітей добре, це і для понавчання, і по лікуванню, і по реабілітації, і по землях, по житлу. Багато преференцій. І взагалі вони це заслужили в першу чергу. Тому я би закликала всіх все-таки. Я розумію, що документальна частина в неї складна, але до цього процесу треба підійти і його потрібно розпочинати. Ще коротко про те, що це йдеться лише про тих, хто брав участь у бойових діях. Тому що там хто залучався, якщо ми говоримо про капеланів, парамедиків, ця норма, ця правка не пройшла в друге читання. Тобто це лише ті, хто воював зі зброєю. Я можу прокоментувати, чому на рахунок капеланів і медиків вона не пройшла, тому що в принципі в законі України, в Конституції України немає такого поняття, як збройні формування, в принципі, незаконні, якщо брати до уваги. Тому проєкт закону 2045, він більше побудований на частині Женевської конвенції, яка більш висвітлює комбатантів, людей, які зі зброєю готові захищати свою країну, свою державу. Так, на підставі цього взагалі будувався цей проєкт закону. Але в Женевській конвенції ніде не записано про капеланів і про військових медиків. Тому я розумію і знаю, що зараз існує проблема, коли медики і капелани так само хочуть десь отримати статус, тому що, в принципі, вони заслуговують на це. Але юридично поки що зробити цього неможливо, на жаль. Якщо ми говоримо про отримання вже пільг і преференцій, чи може бути тут якась різниця, колізії, там, отримання землі, житла, тому що це вже ж пізніше, так, вони стали учасниками бойових дій, тобто вже процес пішов, вже люди якісь є на черзі, таке інше? Ні, абсолютно, тут не буде ніякої колізії, тому що земля, де була, там вона надавалася і надається далі, де її не було, вона не надавалася, не буде надаватися далі. Тобто це йде виключно наша робота громадських організацій, індивідуально кожного бійця, учасника бойових дій з представництвом, тобто з якимись певними структурами і владою. Тобто воно не повпливає абсолютно ніяк. Ми будемо далі, як намагалися, так і добиватись того, що те, що гарантовано Конституцією і законами України по статусу учасника бойових дій, це розповсюджується на кожного. І добровольці на це мають право, і вони цим будуть користуватися. Чи є що додати, пане Микола, якщо ми говоримо про житло і інші такі пільги, які дороговартісні? Я просто хотів наголосити, що одним з ключових таких моментів, ключової різниці, якої не було на обласному рівні і вже з'явиться можливість на державному рівні, це отримання житла. Є декілька варіантів отримання житла через фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Ми чекаємо, щоб уряд виділяв більше коштів, так як, наприклад, тиждень тому десь була затверджена програма про отримання житла для учасників бойових дій на 20 років, 6% перший внесок, 3% річних. Це абсолютно доступна майже всім програма. Але виділено було всього 100 мільйонів гривень на всіх учасників бойових дій по всій країні. Це десь порядка 110, грубо кажучи, квартир. І це з Тернопільщини 4-5 квартир. Крім цього, термін подачі документів реєстрації був обмежений на 3 дні всього-навсього. Я вважаю, що це працює не так, як би хотілося. І я надіюсь на те, що уряд і парламент буде виділяти більше коштів, тому що проблема житла, вона досить ключова, особливо для людей, учасників бойових дій з числа внутрішньопереміщених осіб. Тому всі і добровольці, в тому числі і добровольці з числа внутрішньопереміщених осіб, будуть так само мати можливість отримати ці пільгові кредити на житло. Це ми говорили про цю суттєву різницю, так? Чому, якщо вже добровольець має статус учасника бойових дій на регіональному рівні, потрібно таки подавати документи, тому що є, навіть якщо він не збирається переїжджати, так? І думаю, що тут все залишиться, це важливо, тому що є ряд інших пільг. Так, я би хотіла ще додати по житлу, зрештою, що в нас рік назад за нашим зверненням громадської організації було сесією прийнято
додаткове виділення коштів по цій програмі. Ми внесли були зміни. Регіональна програма у нас працює сьогодні день по молодіжному кредитуванню житла, де справді правильно Микола зауважив, що досить хороші умови і тощо. Але ми повинні ще з вами розуміти про те, це вже інша, мабуть, тема іншої програми, що наші добровольці, наші бійці не завжди можуть собі дозволити і ці кредити. І ця програма була на обласному рівні не зреалізована на 100%, навіть ті 5-6 квартир, які мали би піти учасниками дій, вони могли би ними скористатися цим пільговим кредитуванням, вони цим не скористались, тому що вони не змогли фінансово навіть потягнути ті кредити. Тому тут йде питання спільної співпраці, і в тому числі із представництвом Міністерства у справах ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, щоб все-таки робити житло для певної категорії тих самих таких, які потребують, щоб воно було взагалі безкоштовним. І на це потрібно також нам розпочати власне, працю. Наостанок щодо документів і супроводу добровольців, так щодо отримання цього статусу, чи там вони мають до кого звертатися, чи це ви разом організовуєте такі моменти, щоб допомогти свідків знайти там чи ще щось, щоб вони не були самі в цьому процесі? Я думаю, що звертатись однозначно вони можуть як до мене, так до пані Ружени і до інших керівників громадських об'єднань, тому що ми всі співпрацюємо разом. І така велика кількість людей, вона якби робить більше коло цих осіб і наших можливостей спільних. Тому, я думаю, до нас у першу чергу спільна можна... Спільна співпраця. Спільна співпраця, тобто, однозначно. Допомога, так, а далі вже технічні моменти ми будемо вирішувати, коли воно буде вже десь якось анонсовано на, зверху, донизу. Ми будемо розуміти, що куди і як іде. Дуже дякую, що були гостями нашого ефіру. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося вже наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних і на все добре.